Робота триває з 9 ранку. Зняттям асфальту займається ФОП Зайчук. Вартість – 164 тисячі гривень. Знімається асфальт. Знімається асфальт вручну за допомогою відбійного молотка. Потім це все вимітається, видувається, вимивається, вивозиться. В деяких місцях під асфальтом бруківка зіпсована чи взагалі відсутня. Хочуть, щоб була бруківка чисто, але не вийде прибрати так, як хотілося б. Тому що тут розриття водоканал робив. В багатьох місцях немає бруківки. Робимо так, щоб можна було проїхати. Проїзд був хороший. Хочуть прибрати, щоб було чистенько. Директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов розповів про подальшу роботу. Ми коли знімемо все, ми побачимо реальний стан і будемо розуміти, чи будемо знаходити цю саму бруківку, нашу миколаївську, котрої дуже багато лежить під асфальтом на наших миколаївських дорогах, і будемо її сюди вже частково перекладати, так? Чи, можливо, нову сучасну бруківку вкладати в тих місцях, де її немає. Тому, як тільки знімемо все, побачимо, в якому вона знаходиться в реальному стані. Хочемо, звичайно, встигнути до Дня міста. Не знаю, чи вийде, чи ні. За проєктом Агенція розвитку Миколаєва хоче поновити вигляд старого міста. Чому увагу до цього простору? Він унікальний в нашому місті. Таких більше немає. Стіна заводу, вона є пам'яткою національного значення. Такий історичний простір в нашому місті. Дуже крутий. Якщо ви звернули увагу, воно навіть амфітеатром таким природним розташовується. Тому я думаю, що в майбутньому тут можуть проводитися концерти, заходи, якісь арт-фестивалі, може бути якісь ще заходи. Щоб це місце було улюбленим. Воно і так зараз є улюбленим місцем миколаївців. Тут дуже часто проводять молодіжні заходи. І тому, якщо нам вдасться привести його до ладу, відновити цю бруківку вікову і зробити підсвічування стіни, то, я думаю, цей простір заграє іншими фарбами. Роботи триватимуть 1,5 тижні. Робітники знімуть 3000 квадратних метрів асфальтного покриття. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.